Славна дата, славне святкування. Слобожанська територіальна громада вже кілька днів поспіль відзначає День Незалежності України. Стартувало святкування в селі Степовому, воно одне з перших приєдналося до ОТГ. Тільки-но стартувала реформа децентралізації в Україні. Тут до організації заходу підійшли з розмахом. Як розважали, бачила знімальна група відкритого. Дружній футбольний матч, розваги для дітей, виставка майстрів, пісні й танці. Саме так святкували 30-річчя незалежності України в селі Степовому. Ми зробили реформу децентралізації, як ми говоримо, тому що ми були перші в Україні, перші в Дніпропетровській області, і це перша громада, яка пішла на зустріч цим змінам. І ви сьогодні бачите, що в нашій громаді в селі Степовому помінялося дуже багато. Відновилася школа, завдяки школі, ви бачите, які благоустрої біля школи. Це говорить про те, що якщо є в селі школа, то й буде майбутнє. Святкування незалежності у Степовому розпочалось зі спортивного турніру. У дружньому матчі взяли участь 4 команди. Серед футболістів – жителі Слобожанської громади, представники Нацгвардії та атовці. У нас дуже гарна співпраця з Слобожанською об'єднаною територіальною громадою, зокрема Старостинським округом села Степове. Ви бачите, яка тут гарна матеріально-технічна база, і стадіон, і школа, і спортивний тренажерний городок і все таке інше. Ми вже тут проводимо десь третю зустріч. Найбільше активностей до свята – у будинку культури Степового. Тут організували виставку місцевих майстрів, дітей розважали аніматори, а для гостей виступали кращі місцеві колективи. Працівники будинку культури кажуть, програму готували більш ніж місяць. Олена – уродженка Степового. Вже 7 років вона займається петриківським розписом і сьогодні її роботи на виставці до Дня Незалежності. Петриківка – це одна із національних прикрас України, скажімо так. І тому це дуже символічно. На цьому святкування 30-ї річниці незалежності у Слобожанській громаді не завершується. Основний захід – 24 серпня. У Слобожанському збереться вся громада. Там відкриють пам'ятник захисникам України, пройдуть прапорною ходою та нагородять почесних громадян. Лада Донець, Олександр Вернигоро, Open News, телеканал «Відкритий».